Радіо «Море ФМ» з южненськими волонтерами доставляють на фронт тепло для ЗСУ. Волонтери штабу «Незламні» отримали гуманітарний вантаж. Його доставили в Южне від одеських радіоведучих. Фліски, хімічні грілки, теплі рукавиці, електросушки для взуття, павербанки та багато іншого. Діджеї зібрали під час новорічного донат-шоу. Всього їм вдалося придбати теплих речей для військових вагою більш ніж 600 кілограм. Це був проєкт одеських радіоведучих, легендарні одеські радіоведучі «Просто Радіо», «Народного Радіо», «Море ФМ» зібралися разом, щоб провести такий предноворічний донат-шоу, зібрати кошти. Як 2024 рік вони поставили собі задачу зібрати 202,4 тисячі гривень. Це вдалося, вони їх збирали для того, щоб зігріти ЗСУ. Розподілили по своїм знайомим друзям, хто цього потребував. 47-ма бригада, 28-ма, 36-та. Ми займалися 126-ю бригадою нашої одеських ТРО, і частину цього вантажу, який вони закупили, вони передали для нас. Декілька лотів на аукціон, які розігрувались під час радіомарафону, передали волонтери штабу «Незламні». Серед інших лотів були гільзи, книги, платівки та інші цінні речі. Під час відеозв'язку Павло Козлов, радіоведучий та організатор донат-шоу, розповів, що в його п'ятигодинному ефірі взяли участь його колишні радіоколеги, волонтери та військові. Я задоволений, тому що завжди хочеш зробити ще більше, але я розумію, якщо б ми не зібрались, ми б не зібрали ці 600 плюс кілограмів тепла. Ну і ще один плюс від того, що ми робимо. Ми не робимо з цього таємницю, що ось ми там якось допомагаємо. Це не заради піару, ми там не якась там політична сила, ми просто, знаєте, хочемо допомогти. А ще хочемо своїм прикладом показати, що допомагати це не дуже складно. І я гарантую, у 100% людей зараз в Україні, якщо вони почнуть задавати питання, шукати, буде хтось, кому кого вони особисто знають, хто служить даний момент. І цій людині, цьому захиснику 100% щось потрібно. Окрім теплих речей від своїх польських друзів, штаб «Незламні» отримав великий вантаж з медикаментами. Їх мають доставити як в госпіталі, так і військовим, які знаходяться на передовій. Багато перев'язувального матеріалу, бінти, вата. Щось ми відправляємо до шпиталів, до лікарень, щось йде безпосередньо на передову. Цей вантаж нам передали наші польські друзі. Десь перед Новим роком вони привезли нам великий бус з медициною. І ще, коли вони грузились там у себе, ще не все влізло, частину відправляли новою поштою, і от буквально декілька днів тому ми отримали ще частину цього польського вантажу. Розширену версію інтерв'ю з волонтерами дивіться в програмі «Промова». Наразі не відсторонений. 10 січня суд мав прийняти рішення щодо відсторонення заступника міського голови від займаної посади. СБУ підозрює його в отриманні хабара. За нашою інформацією, засідання не відбулося через лікарняний затриманого. Нагадуємо, 3 січня СБУ затримала одного із заступників Южненського міського голови, начальника управління житлово-комунального господарства. Його, як повідомляють в СБУ, викрили на відкатах. Цитата. За матеріалами слідства, в обмін на хабар чиновник обіцяв підприємцям перемогу у будівельному тендері, який фінансувався з бюджету міста. Сума неправомірної вигоди становила 10% від загальної вартості підряду. У разі відмови платити відкат посадовець погрожував створити бізнесменам штучні перешкоди під час розгляду та погодження тендерної документації.
Співробітники СБУ задокументували факт вимагання фігурантом грошей за дозвіл на проведення ремонту у приміщеннях мобілізаційного відділу міськради. Правоохоронці затримали чиновника під час передачі йому всієї суми хабаря, йдеться у повідомленні. За нашою інформацією, зараз заступник міського голови знаходиться вдома. Напередодні за посадовця внесли заставу у розмірі майже 4 мільйони гривень. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Легкі та не намокають. У волонтерів пункту Соловейки багато запитів на маскувальні сітки осінніх та зимових кольорів. В черзі на виготовлення наразі 5 виробів. Зі слів волонтерів, за день їм вдається зв'язати один виріб. Кожен відповідає за свою ділянку роботи. Ну, я їх кожну цю я так ділаю, зв'язую на вузлик, щоб дівчатам, да, щоб вони не плутали, щоб нормально було, взяв собі і пішов, щоб воно не розпадалось, не падало на землю. Я не втомлюсь, мені це задоволення приносить. Я знаю, що я роблю наших хлопців, щоб вони додому вернули живі, здорові, це саме головне, і з перемогою. Останні декілька місяців волонтери пункту Соловейки працюють на новій локації. Окрім маскувальних сіток, які захищають нашу техніку від ворога, плетуть кікімори. До кожного готового виробу кладуть килимок, подушку та теплі шкарпетки. Ми виготовляємо не тільки сітки, а виготовляємо також коврики, подушечки, в'яжемо носки. Багато людей наших не тільки працює тут, у нашому цеху, будемо так казати, а і вдома. Ті, які не можуть ходити, жінки, яким важко, от вони в'яжуть вдома, вшиють подушечки. Пожалуйста, от дивіться, які коврики ми виготовляємо, різного форми і розміру, для того, щоб хлопці могли собі використати. Носки ось такі різні, і подушечки з антипонами. Наповнювач такий м'якенький їм, щоб воно було їм удобно. Ну і хочу звернутися, будь ласка, до наших южан, хто хоче нам допомогти не тільки фізично руками, а й матеріально. Просимо внести свій внесок посильний для закупки сіток. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери зв'язали більше 500 маскувальних сіток. Южненці пересіли на Санчата. У рідкісну для громади сніжну погоду містом ковзають всі. Після дождю, мокрого снігу та хуртовини 8 січня в Южному наступила справжня тиха зима. У морозну сонячну погоду великі та малі містяни зосередились на ковзанках та маршрутах з санчатами. Дині щастя, та й мені нормально. Ага, як проводити час зараз? Ну, з роботи по всім місцям сніговим. На всі ковзанки? Так. Хоч трошки встигти насолодитися. Так, Дімо? Чи очікували на штормове, як обіцяли? Так, очікували. З телеграм-каналів знали. Ага. А як зараз час проводите? Спим. Погода не волнує, як звичайно, возле моря. Нормально. Утром йдеш на роботу, скользко, нічого не посипано. Ну, тут ті дорожки рішають, а оті от тротуарні нічого не чиститься з утра. Ага. Ну, скользковато, ну йти можна. Ну, в принципі, нормально. Погода зараз хороша, на штормове я не чув. Та не користуємося, що ми користуємося. Вийшли прогулятися, подивитися на сніг. На далекі відстані містяни масово не виїжджали. Зокрема, у напрямку Одеси та Кошар, кажуть, ситуація на дорогах потребує уваги. Була в Одесі, ну, дуже опасно. Слизько маршрутка? Слизько дуже, так. Таку погоду краще вдома сидіти. На роботу комунальників опитані особливо не нарікають. Гострої потреби в посиленій роботі не вбачають. Синоптики знову прогнозують посилення морозу та нові опади вже ближче до п'ятниці 12 січня.